Володимир Федорович зимовою риболовлею займається вже близько 10 років. Про неї, здається, знає все. За його словами, ловити краще, коли мороз, ніж у відлигу. Немає перепадів атмосферного тиску та коли лід тонкий. Що проте небезпечно, особливо, коли рибалити групами. Сьогодні спіймав лише одного йоржа, проте зазвичай щастить більше. Кілограм півтора. Це скільки часу треба було сидіти? Півдня десь так. Зранку до години першої, другої, і все, і вже клюв прикрашається. В годині п'ятій знову. У Тернопільському ставі вибір риби широкий. Йорж, лящ, плотва, окунь, судак, щука, карась, краснопірка, товстолобик, білий амур, з'явився лин. Проте взимку в основному ловиться хижа риба. Ось така вудочка для зимової риболовлі коштує 25 гривень. Бур, щоб сверлити ополонки, у межах 200. Ще наживка, і для риболовлі більше нічого і не треба. Бачите, що ловить? На сторожок, на мотиля. Ось така глибина, бачите, от. Мормишка і мотиль. Мотиль купляється 7 гривень на базарі є. Мирослав Михайлович рибалити почав ще у далекому 1959 році. Тоді на місці теперішнього пляжу було поле. Замість того, аби пасти корову, цілими днями рибалив. Зараз чоловік риболов зі стажем. Знає як рибні місця, так і небезпечні. Тому із досвіду каже, товщина льоду не гарантує його якості. От 70 сантиметрів, я провалився повністю, я хочу вилізти, я запихаю руку отак от. Як той його сніг. Я запихаю руку, як сніг, як в пісок. Він такий крихкенький і він сили немає. От, наприклад, весна, там 4-5 сантиметрів такий валет. Вийдете і нічого. Не страшно. Він прогинається. Не можна виходити на лід, коли він темний, аж чорний. Зараз його товщина, а це близько 50 сантиметрів, є безпечною. Проте ходити краще перевіреними стежками та ближче до рибалок.